Напередодні до редакції телеканалу М-Студіо звернулися обурені жителі міста Свалява, які проживають на вулиці Гірській, з проханням допомогти вирішити проблему стихійного сміттєзвалища, яке розляглося біля їхніх домогосподарств. За словами місцевих, смітник з їхньої вулиці зробили ще з десяток років тому. Ми вже не можемо терпіти. Тут розвалися гадюки, миші. Що їм не хочеш тут? Погибне якась собака або що? Кинуть. То вонить, то гине кінь, навіть коня кинуть. Вся свалка починається із самої траси, що траса, коли весна прийде, то ганьба, ганьба, позор. Іде ту траса, за границі люди їдуть, кажуть, от яка Україна грязна, яка Україна грязна. Я ця ганьбу, навіть коли вже бачу, що якась машина їде, я на трасу ця ганьбу йти. Як кажуть місцеві, сміттєзвалище біля домогосподарств – це антисанітарія та неабиякий ризик для людей, що проживають поруч. Прийде вітер, вітер рознесе тут мусор мені в двір. Я ходжу збираючи. Вночі можуть прийти кинути мусор. Я ходжу збираючи, вже збирайте, які купи наробили. Туди балака не вержуть, ми за мусор платимо. Мусор у нас вивозять, ми за мусор платимо. А вони так мечуть мені та, під забори і все. Тот мусор собі вважить піде, а я збирав тот мусор за ними. Місцеві жителі зверталися до чиновників, аби ті допомогли вирішити проблему. А вони, у свою чергу, вже 5 місяців обіцяють урадити справу. Ми написали колективну заяву у міську раду, виконуючи обов'язки скрипениць, голові лютому місяцю, 12 лютого. 3 рази ходили ми до них. Просто так. На заяву нам відповіді не було ніякої. Підемо так говорити, говорить нам, зробимо, зробимо, не маємо екскаватора, буде екскаватор, прийдемо. Ми далі говорять, ми дали у комунал, комунал забрав. Сюди привозять і будматеріали, великогабаритні відходи, гілля тощо. Невідомі люди періодично викидають сміття, а на зауваження ніяк не реагують, розповідають містяни. Теж була в міській раді, зверталася з приводу цієї звалки. Мені сказали, зловіть когось на камеру, запишіть, хто то. Та я, старша жінка, буду ловити когось, хто вивозить тут машиною. От там є свіжа машина, прямо на дорозі. Я маю ловити, знімати, а потім чекати, що мені того пса мирського здохлого звержуть у двір. Ми просто потерпаємо від цієї навали. У зв'язку з тим, що половина вулиці належить Свалявській міській раді, а інша половина – Полянській територіальній громаді, спочатку журналісти телеканалу М-Студіо разом із місцевими жителями поїхали до Свалявської міської ради, щоб дізнатися, чому чиновники не вирішують проблему сміттєзвалища на своїй частині. А до держслужбовців Полянської територіальної громади містяни напишуть заяву, аби сповістити їх про проблему. Дивіться, середа, четвер, я заберу на власний контроль, ми прочистимо дорогу. Що касається приватних земельних ділянок і зимнього глибинного, я вам зразу говорю, ми то робити не будемо. Я сьогодні не буду ходити з людьми бити, вадити, по судах ходити, тому що там, якщо прибирати то сміттєзвалище, там треба ті всі береги виняти гривень. Там треба вирізувати дерева, то все виривати з землі, бо то там роками збирали. Тож не там не за один місяць. То, що я можу пообіцяти, я можу прибирати дорогу. Містяни вже втомилися самостійно збирати сміття, тому сподіваються, що найближчим часом проблему вирішать.